240 захисних комбінезонів, 500 респіраторів найвищого рівня, 3 ларингоскопи для важких хворих і медикаменти. Чергову партію допомоги волонтери доправили до обласної лікарні імені Новака в Ужгороді. На каналі 1+1 проходив марафон «Ти не один», в якому збиралися кошти для медиків, для медичних працівників, для придбання засобів індивідуального захисту. Так сталося, що у цьому марафоні приймав участь і я, і дуже приємно, що частина тих коштів, які були зібрані на ту частину коштів, нам сьогодні передали засоби індивідуального захисту. Дуже щирий подяка від імені колективу лікарні. Придбані за кошти людей, що було зібрано на марафоні, зібрали 2 мільйони. 2 мільйони придбано було 3400 комбінезонів. Нашу область виділили 240 комбінезонів. У боротьбі з коронавірусом поруч з медиками закарпатські волонтери на передовій. Понад 60 небайдужих краян організували волонтерський рух на підтримку медзакладів у різних районах Закарпаття. Об'єдналися волонтери, саме ті, які допомагали на сході. Саме практично ми і згуртувалися для боротьби з коронавірусом, тому що, як правило, якщо на війну ми були згуртовані всі разом, всі волонтери України, то зараз по областях фактично більшість таке, якби кожна область сама своїй допомагає. І знаєте, що зараз набагато важче, ніж було раніше, коли на схід. Люди, дуже багато хто не вірять, що є дійсно та хвороба. Менше допомагають, ніж допомагали в 2014-2015 році. І тому для того, щоб ми могли більш якісно допомагати, ми запропонували, що давайте ми всі разом об'єднаємося, згуртуємо свої сили. Волонтери співпрацюють з головними лікарями медзакладів всіх районів краю, реагують на потреби, шукають постачальника і кошти благодійників. Варто додати, допомагають небайдужі не тільки Закарпаття, долучаються й українці з-за кордону. Так, спільними зусиллями наші медики забезпечені всім необхідним для протидії коронавірусу. Робота волонтерів, які підключились до цієї роботи, вона немаловажна, вона вагома. Ми отримуємо багато і поштою, Укрпоштою індивідуальних захисту. Хто що посилає? Рукавички, там якісь маски, навіть туалетну бумагу присилають. Допомагають десь і продуктами харчування, як кажуть, радують наших лікарів і пацієнтів. Свалявські наші земляки, допустимо, мінеральну воду передали в такому об'ємі, що ми маємо до сих пір. Вони включилися активно в роботу і ще раз кажу, тільки спільна така робота волонтерів, держави, небайдужих людей дає змогу йти так, скажімо, планомірно і успішно долати цю проблему, яка зараз виникла у цілому світі і конкретно в нашій країні.